В Полтаве в отставку отправили мэра Александра Мамая. Это произошло после тайного голосования депутатов горсовета. Причин множество. Среди них повышение цен на проезд в городском транспорте, легализация мафов и злоупотребление в коммунальной сфере. Сейчас город фактически возглавил новоизбранный секретарь горсовета Александр Шамота, он же глава фракции социалистов в местном совете. Через выгнанных с маршрутки, через детей, которые не получают харчування в школах и дитячих садочках, через той безлад, который творится в коммунальном предприятии, через те ямы, те дырявые дахи, которые есть сейчас в городе. Саме тому моє головне завдання зараз – це об'єднати вас. Це відповідь наша всім тим фракціям, всім тим партіям, які сьогодні говорять про те, що неможливо об'єднатися. В Полтаві вперше в Україні об'єдналися всі. Об'єдналися, щоб захистити простих людей, навколо простих людей. І я вітаю керівника фракції нашої політичної сили Олександра Шамоти з обранням фактично міським головою.